Незаконне ввезення нітрату калію. Департамент боротьби з контрабандою виявив спробу переміщення товару подвійного використання. Відповідно до поданих митним органам документів, з Ізраїлю перевозили мінеральні добрива з азотом та калієм. Після проведення лабораторних досліджень виявилося, що товар являє собою нітрат калію, який можуть використовувати для виготовлення вибухівки. Тож імпорт цього продукту здійснюється тільки за дозволом. 24 кілограми речовини вилучили на складі митниці.